Школи, організації з розвитку підприємництва запускають в Україні. Її мета – сприяти розвитку малого і середнього бізнесу. Відбиратимуть організації з невеликих міст та ОТГ, а також ті, що займаються розвитком підприємництва. Ми хочемо допомогти таким організаціям стати на ноги, отримати спеціальні знання, отримати спеціальні навички, які необхідні для їх роботи на місцевому рівні, і далі підтримати їх мікрогрантами, щоб вони змогли реалізувати свої ідеї, змогли реалізувати ті навички, які вони отримали під час навчання. Для Південного регіону, зокрема Одеської області, це дуже важливо. І в Одеській області в тому числі буде працювати ця програма. Це одна з пріоритетних областей для програми нашої. Упродовж навчання в школі учасники отримують індивідуальну підтримку експертів, а ще можливість залучити гроші на реалізацію власної ініціативи у своєму регіоні. І такий проект, як сьогодні запускає СЕП разом із Сівітою, допомагає на місцях вирощувати фактично асоціації, спільноти, які в свою чергу допомагають розвивати малий середній бізнес в регіоні. Малий середній бізнес в Україні – це драйвери економіки, тому цей проект є надзвичайно важливий. Чим більше таких організацій буде з'являтися в регіонах, тим більше малого середнього бізнесу буде з'являтися і тим міцнішою буде наша економіка. Щоб стати учасником школи, організації з розвитку підприємництва на Одещині, необхідно подати заявку. Для цього скористуйтеся QR-кодом або перейдіть за посиланням, яке ви бачите на екрані. Прийматимуть заявки до 17 березня включно. Навчання в школі безкоштовне, його фінансує уряд США.